Доля великого кримсько-татарського вченого-філолога, тюрколога, поета, громадського діяча Бекіра Чобан-Заде сповнена карколомних поворотів, злетів і падінь. А фінал його життя був справді трагічним. У травні 1893 року в маленькому кримському містечку Карасу-Базарі в родині бідного пастуха народився син. Хлопчика назвали Бекіром. Пастух Вааб, незважаючи на здатності і працьовитість, не зміг отримати освіту, але пристрасно мріяв про іншу, кращу долю для сина. Він з відзнакою закінчив початкову школу, а потім за кошти мусульманського благодійного товариства відправився на навчання до Туреччини. Незабаром юнак став одним із кращих учнів і лідером у середовищі кримсько-татарської молоді. Спочатку Бекір вчиться на словесному відділенні Галатасарайського ліцею, а після вивчає арабську та французьку мови на курсах при Стамбульському університеті, після закінчення яких отримує право викладання цих мов у середній школі і ліцеях. Arxivdemi bu üniversitetin kitapxanesinde rastgele Codex Cumanicus'un metinlerinden birisini ve onun ilmi işini bu çok kıymetli ve kadimi olgan el yazmağa bağışlay, bu lügatga. Саме блискучий захист цієї дисертації дало можливість йому вже викладати у Східній академії Будапештського університету. Саме тоді він вже стає таким знаним вченим тюркологом. 1920 року Чобан-Заде залишає Будапешт і повертається на батьківщину. Зі встановленням в Криму радянської влади Чобан-Заде обирають членом Центрального виконавчого комітету Кримської АРСР. У цей період він є одним із лідерів кримсько-татарської партії «Міллі Фірка», яка спочатку існувала легально і не була заборонена в СРСР. У травні 1928 року розстріляли голову Центрального виконавчого комітету Кримської АРСР Велії Ібраїмова. Незабаром арештовано і 63 найбільш активних керівних працівника партії «Міллі Фірка». Як сказано у документі НКВС, у справі партії у 1927-28 році антирадянська діяльність «Міллі Фірка» була припинена органом УГПУ. Деякий час Чобан-Заде живе і працює в Узбекистані. До початку 1937 року Бекір Чобан-Заде був професором Азербайджанського державного університету і співробітником азербайджанської філії АН СРСР. Але регалія і величезний науковий авторитет не врятували його від арешту. Бекіра Чобан-Заде заарештували 28 січня 1937 року у Кисловодську, Росія, де він перебував на лікуванні. Суд відбувся в Баку і тривав 20 хвилин. Великому вченому Бекіру Чобан-Заде був винесений смертний вирок без права оскарження. Вирок був приведений у виконання 13 жовтня 1937 року. Більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу.